Місцеві мешканці, сусіди, пенсіонери, навіть діти, всіх об'єднала одна мета – якомога швидше відновити будинок. У Солом'янському районі Києва люди самотужки і за допомогою волонтерів ліквідують наслідки ворожого ракетного прильоту. Люди роблять ремонти, ставлять нові вікна, прибирають у будинках. Біля пошкодженого будинку працюють і комунальники. Більше про один день робіт навколо будинку в репортажі Романа Барашева. Уже тиждень у цій багатоповерхівці у Солом'янському районі столиці тривають роботи. 2 січня під час масованого ворожого удару по Україні перед під'їздами будинку утворилася 5-метрова вирва. Вибух був просто неймовірної сили, кажуть місцеві. Ось такий вигляд мають автомобілі з іншої сторони багатоповерхівки. З перших днів, з першого дня тут оці всі вікна зашиті нами. Спочатку плікує, щоб сніг не залітав, це все, що було. А вже як потім закупили ОСБ, почали зашивати ОСБ, бо це було пріоритетно, щоб тепло не виходило. Максим розповідає, у соцмережах закликав небайдужих допомогти постраждалим. Відгукнулися сотні людей. Пенсіонери, дідусі, бабусі допомагають десь на кухнях також переносити. Є школярі там по 16-14 років, там хлопці малі по 10 років приходили, допомагали. І ми прощали чаєм і казали, що роботи для них немає, бо це небезпечно і тяжко. Це 3-й під'їзд, він найпошкодженіший. Туди ми не пускаємо волонтерів ще й досі. Рятувальники, вони зрізали ці балкони, бо нависаючі плити – це дуже небезпечно. Приблизно півсотні квартир вигоріли вщент. Шибки повиривало майже по всьому фасаду. Сотні людей залишилися без тепла, води, світла. Основна задача наша з першого дня була це зашити всі вікна, щоб комунальники включили тепло, щоб люди могли якось, хоч якось продовжувати жити. Люди донатили багато грошей, ми закуповували постійно матеріали, щоб поверти, циркулярні пили, лопати, совки, мішки. Навчаюся в 11 класі школи. Все моє життя зараз пов'язане з волонтерством. Прибирала в квартирах, зашивала вікна, нарізала дошки і так далі. Зараз я вмію користуватися всіма інструментами, крутити, різати циркуляркою, болгаркою, локтиком. У будинку вже забиті ОСБ плитами практично всі вікна. Залишився фінальний ривок, кажуть майстри та волонтери. Після такої біди зашиваємо вікна. Ставиться дирами є, де пройоми, нашиваються рейки саморезами. Возимо, крепимо так, щоб було серйозно, щоб вітер не повідував. Тепло, скільки я знаю, вже є ось в першому та другому під'їзді, також у них є світло та холодна вода. Будь ласочка, пригощайтеся. Бутерброди, підходьте, пожалуйста. Біля будинку весь день працює польова кухня. У нас є чай в асортименті, є печиво солодке, шоколад, чайок з лимоном робимо, є кава і навіть є гарячі бутерброди з сиром та ковбасою. Пізніше буде суп. А звідки дрова? Це після прильоту на територію садочка закинуто. Там пошкодило купу дерев. В перші дні комунальники їх порізали. І там трошки ще залишилось, та ми, поки їх не вивезли, забираємо. Бо дуже холодно. Сподіваюся, що якось вдасться врятувати цей будинок. З самого дитинства тут. Ось у нас тут нічого нема, тут нічого нема. Дверей нема, усе хлопці зробили, волонтери зашили, піною позаливали, щоб воно так трималося. Палення вже є. Але за нічної температури мінус 15 градусів тут неможливо ночувати. Тетяна, її чоловік, син і мама нині живуть у родичів. Ось такий вона вигляд мала, коли ми зайшли. Знищено меблі, техніка, оздоблення квартири. Ось стінка, яка відвалилася. А зверху лежить ось на підлозі цей кусок стіни. Вибух зіпсував навіть зимовий одяг родини. Документи робимо. Ходимо по всіх інстанціях, куди там потрібно. Не все знаємо, тому що ми з таким не стикалися ніколи. І не тільки ми, багато людей не знає, куди бігти. Тиждень не було комісії, котра обстежувала, скажімо, цей будинок на життєпридатність. Не встановлено жодної біокабінки туалетів. Ніхто з нами не зв'язався, ніхто не запропонував житло. А просто під час наших зйомок раптом стається нова біда.
четвертий подъезд. Да. Начиная с восьмого этажа топит ваш стояк, как и меня. Зараз заливає мою квартиру і всі квартири по нашому стояку. Вода вже починає замерзати, так, і ну, ми не знаємо, що з цим робити. Тому що весь паркет, який був уцілівший, він зараз намокне, розбухне і з нього нічого не залишиться. Вони не перевірили стан батареї на восьмому поверсі, там, де була пожежа. Немає куска труби, з якої текла вся вода. З цієї квартири у нас завело наш стояк. Жителів тут немає? Жителів тут немає. Тут померла одна жіночка, Раїса Іоанновна. Царство їй небесне. Була дуже гарною бабусею. Не від вибуху? Від вибуху. Від атаки російської ракети. Росія вже два роки обстрілює мирні міста, наголошують місцеві. Просять, аби посадовці розробили алгоритм оперативного вирішення проблем постраждалих від рашистського терору. Зараз усі труднощі лягають переважно на плечі самих мешканців та волонтерів. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».